Служба безпеки України припинила інформаційну підривну діяльність уродженця Російської Федерації на Черкащині. Він активно поширював через соціальні мережі контент із символікою руського міра, що сприяло російській пропаганді, виправдовував військові злочини, загарбників та бомбардування українських міст. Крім цього, пропагандист розповсюджував відеоматеріали, в яких вихваляв так звану військову спецоперацію в Україні, зокрема знищення Маріуполя та вбивства окупантами мирних мешканців. Викриття пропагандиста здійснювали співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури.